Ручка с таке. Не, я думаю, басообробку робити не треба, бо і так, в принципі, нормально виглядає. Да, трохи наче лінії, але це тільки на світло. По відчуттям вона досить гладенька. Кришки поки що тестові печатав, не особо мене устроїла якість, звісно. Є деякі не про печатки. Але так бочина нормально вийшло. Внутрішня частина майже нікого не турбує. Ну так по товщині десь 1,5 мм, 2 мм.